Сьогодні ми розглянемо високоеластичну деформацію полімерів, або краще сказати, в даному випадку, точніше, еластомерів. Розглянемо в'язкоплинний стан і кристалічний стан полімерів. Отже, почнемо із високоеластичної деформації полімерів. Якщо уявно взяти куб натурального каучука або якогось іншого еластомера, то розтягуючи цей куб, ми зменшуємо його інші грані, крім однієї. Одна, якщо, скажімо, грань збільшується альфа разів, то інша вона зменшується на одиницю корінь квадратний із альфа. Хоча об'єм самого зразка в цілому залишиться сталим, незмінним. Ця ситуація називається ситуацією ідеального каучука. Коли при деформації в одному напрямку того куба альфа разів, інші грані зміняються на одиниці ділено на корінь квадратний із альфа. Типова залежність такої відносної деформації від прикладеного навантаження або напруження, буду і так вживати це слово, вони є адекватні, представлено от на цьому рисунку. І показано залежність деформації від прикладеного напруження. По абсцисі це напруження або навантаження, по ординаті деформація. Як видно з цього малюнка, ця крива, вона є з одного боку ідеальна, з іншого боку цілком експериментальна, бо ви бачите тут точки, а можна на ній виділити три відрізки. Перший відрізок – це так звана пружна деформація. Другий відрізок – це високоеластична деформація. І третій відрізок – це вже в'язкоплинна деформація. Цей рисунок цілком підтверджує відому істину, а закон Гука – це закон про пружні тіла і пружну деформацію, так, дотримується при малих величинах деформації. Тобто на першому відрізку цієї кривої. На другому відрізку я вже характеризую, я спочатку дав загальну характеристику цієї криви, тепер кожен відрізок цієї кривої. На другому відрізку малим змінам прикладеного напруження відповідає значні деформації. Це от високоеластична деформація від пунктиром відділення. Ну що, при відносно малих навантаження, напруження, то це велика деформація. І третя ділянка відповідає різкому зростанню напруження вже при незначній деформації. Останнє пов'язано із зміною внутрішньої структури полімерного матеріалу. Що це значить, ми будемо говорити дещо пізніше. Хочу підкреслити одну дуже важливу річ. Ще на другому відрізку цієї кривої, як ви знаєте, вона відповідає високоеластичній деформації, модуль пружності, це що відноситься до закону Гука, не є постійною, не є сталою величиною. І при цьому, при всіх напруженнях в цій частині кривої, цей модуль, я сказав, є несталий і разом з тим він є дуже і незначний. Якщо порівняти модуль пружності в високоеластичній ділянці з аналогічними характеристиками для газу, то виявиться, що вони в цьому плані подібні один до одного. Мається на увазі еластомери в високоеластичному стані і гази. Звідси висновок, що або припущення про кінетичну природу високоеластичності полімерів. Тобто, попросту кажучи, в високоеластичному стані полімери поводяться аналогічно до газів. На перший погляд це виглядає досить дивно і не зовсім зрозуміло. Газ є газ, а тут ви маєте справу хай з високоеластичною, каучукоподібною, а все-таки майже твердою. Чому це так? Кінетична природа пружності
як ви знаєте, ми про це говорили на минулих лекціях, зумовлена високою рухливістю його молекул. Так? А в випадку полімерів макромолекули малорухливі, як ціле. А тому високоеластична деформація не може за звичайних умов бути наслідком рухливості всього ланцюга. Вона є зумовлена тепловим рухом, як в випадку газів, ланок ланцюга. Або груп, вірніше, груп і ланок ланцюга, які входять до складу цього ланцюга. Тобто тепловий рух груп і ланок аналогічний тепловому руху молекул газу. Як ви знаєте вже з попередніх лекцій, у рівноважному стані макромолекули еластомера чи гнуткого полімера знаходяться в скрученій, згорнутій формі, в вигляді статистичного клубка. Якщо під впливом зовнішніх сил, ну, скажімо, механічних сил, ці клубки статистичні випрямити, розтягнути. Ну, знаєте, ви маєте так уявну гумку таку тонесеньку. От вона у вас просто безладно згорнута в якийсь клубочок. Ви берете за кінці і починаєте її тягнути. Тобто прикладаєте зовнішні сили і оця гумка, будемо уявляти, що це є макромолекула, ви її випрямляєте. Коли ви знімаєте зовнішнє напруження або навантаження, за рахунок теплового руху макромолекула поступово повертається в початковий рівноважний стан виглядів клубка. Ну, це вже все вам відомо. Я тільки хочу наголосити на тому, що протидія макромолекул зовнішнім силам є дуже незначною. Прикладаючи незначні зусилля, ви розтягуєте цю гумку в 10, 15, 20 разів. І при цьому, знову це вам вже відомо, макромолекули різко змінюють конформаційний набір. Тобто кількість можливих варіантів, які може зайняти макромолекула даних умов, різко збіднюється. Таким чином, от всіх пояснень випливає, що високоеластична деформація або високоеластичність полімерів полягає у випрямленні згорнутих довгих гнучких ланцюгів під впливом прикладеного зовнішнього навантаження і відповідно повернення до початкової форми після зняття навантаження. При цьому, хочу це особливо підкреслити, в ідеальному випадку, а зараз ми поки що говоримо про ідеальний каучук, прошу не забувати про це, трішки не відповідає реальним речам, про це ми поговоримо дещо пізніше. При цьому ви повинні переміщуватись в просторі, коли ми прикладаємо зовнішні навантаження, тільки малі відрізки ланцюга, себто сегменти. При відсутності помітних рухів макромолекул в цілому. Що таке рух макромолекул в цілому? Це ж є течія. Тобто, якщо ми хочемо мати ідеалізовану, чисту, високоеластичну деформацію або еластичність молекули, течія повинна бути відсутня. Рухи можуть бути тільки на рівні ланок і сегментів. Насправді, це ми говорили, ще раз підкреслюю, про ідеальний каучук. Насправді, в реальних системах все дещо інакше, взагалі інакше все в житті, складніше, ніж в ідеї. Перше, що не відповідає тобі ідеальному каучуку? Реальні каучуки ніколи не зберігають незмінного об'єму при деформації. І оце вношення, що при видовженні альфа всі інші зменшуються на одиницю, корінь квадратний із альфа, для реальних каучуків не відповідає дійсності. Іншими словами, випадку реальних каучуків при прикладанні зовнішнього навантаження відбувається не тільки деформація, не тільки зміна конформації ланок і сегментів, але в залежності від величини прикладеного навантаження
починається і процес течії, плинність з'являється. І цілком зрозуміло, логічно, чим більше ви навантаження прикладаєте, тим більша вірогідність або більший внесок плинності в загальний процес деформації. Або іншими словами, в реальних каучуках відбувається не тільки зміна ентропії, у вас збідніться ентропія, коли ви витягуєте, бо це, ну, я не хочу сказати, що це адекватно, але відповідає, чим більше можливості зміни форми макромолекули, тобто набрати конформації, тим більше ентропії, збідніться ентропія, бо ви витягуєте. Але деформацію реальних каучуків має певний внесок не тільки ентропія, і ентальпія, тобто тепловий результат цієї деформації. За рахунок зміни енергії взаємодії між макромолекулами. Оскільки вони починають текти, пересуватися одна відносно одної, то енергія взаємодії між ними змінюється. Але ще і інший ентальпійний фактор. Річ в тому, що регулярні, скажімо, синдіотактичні чи ізотактичні полімери, а при їх деформації, збідненні конформаційного набору, власне, при їх орієнтації, можуть закристалізуватися. Відбувається під впливом зовнішнього поля, механічного в даному випадку, відбувається кристалізація. Кристалізація, як ви знаєте, відбувається з виділенням чи з поглинанням тепла. Як ви думаєте? Звичайно, з виділенням тепла. От. Отже, а якщо треба плавати, то треба, щоб тепло було поглинене. Отже, це є, так мовити, наочний, яскравий приклад, що справа не тільки в ентальпії випадку реальних каучуків, а і не тільки в ентропії, вибачте, а і в ентальпії процесу орієнтації. Чого не буває і не повинно бути в випадку ідеальних каучуків. Ну, ідеальний – це віртуальний каучук, по природі, звичайно, не існує. Ще один, так мовити, важливий момент. При деформації каучуків, нездатних до великих деформацій, ну, скажімо, вже випрямили ланцюги, вони при повному, так мовити, випрямленні вже поводяться як жорсткі утворення. І тоді треба вже говорити про пружну деформацію, а не про еластичну. Тобто, можна зробити такий висновок, що за будь-яких умов і за будь-яких причин, якщо гнучкість макромолекули зменшується, незалежно від того, з чим це пов'язано, зменшується гнучкість макромолекули, характер деформації також змінюється, і модуль пружності різко зростає, якщо зростає жорсткість полімерного ланцюга. Уявіть собі таку ідеалізовану картину. Ми на минулій лекції про це говорили. Маєте макромолекулу поліметилсилоксану. Еластична макромолекула максимальна. От ви її розтягуєте, врешті-решт ви її витягнули максимально. Прикладайте далі зусилля. І ніякої вже високоеластичної деформації не буде. Буде пружна деформація, яка величина якої буде незначна. Це є дуже важливим. Ще раз хочу підкреслити, що в реальних каучуках високоеластична деформація, ми зараз говоримо про високоеластичну деформацію і з супутніми, так мовити, моментами, ніколи не буває чистою високоеластичною деформацією. Вона обов'язково спряжена із переміщенням макромолекул одна відносно одної. І цей процес переміщення макромолекул називається течією або плинністю полімеру. Наслідком плинності чи течії полімеру є так звана залишкова деформація. Ми з вами говорили, що в випадку ідеального каучука ви його розтягнули, відпустили, враховуючи час релаксації, макромолекула і в цілому тіло полімерне набуде тої самої рівноважної форми конформації, яку воно мало до випадку реальних каучуків. Цього ніколи не буває. Ви розтягнули один раз гумку, вона ніби вернулася назад, але залишкова деформація залишається. Отже, це є наслідок течії плинності еластомерів. Коли ми хочемо, щоб цього не було, щоб розміри зразка залишались постійними, є, як в будь-якої ситуації, знаєте,
два виходи. Або до мінімуму зменшити високоеластичну деформацію. А це можна зробити тільки при низьких температурах. Але вищі температури склування. Тобто, якщо, скажімо, умовно, температура склування полімера 20 градусів, то високоеластичну деформацію треба проводити, якщо ми хочемо при низькій температурі, десь там градусів 22-25. Це вже вищі температури склування, але в високоеластичному стані. І при цьому високоеластична деформація буде мінімальною. Це один шлях. Я бачу, не всім подобається, не дуже ефективний. Не будеш ти вже губку кожен раз охолоджувати. А є другий шлях. Це хімічне зшивання. Якщо макромолекулярний каучук провести хімічне зшивання, тобто поперечні хімічні зв'язки робити, і вони повинні бути досить рідкими, тобто густота шива повинна бути невеликою, то тоді макромолекули не будуть текти одна відносно одної, переміщатися, їм цьому не дозволяють хімічні зв'язки, але густота, я на цьому наголошую, шива повинна бути мінімальною настільки, щоб ті кінетичні одиниці макромолекули, сегменти, майже цього не відчували. Вони відчували себе, так мовити, вільними рухатись, як їм і належить у вільних макромолекулах. Ця густота якраз, я підводжу, бо виникає зразу питання, а що значить рідко шити, густо шити? Тобто, частота шиву повинна бути не більшою, ніж розмір кінетичного сегменту за даних умов. У випадку каучуків це кілька 12, 15 до 20 тисяч одиниць молекулярна маса може бути. Тобто це в залежності від того, який каучук. Якщо він дуже високоеластичний, то, звичайно, це може бути кілька тисяч. Там 2 тисячі, 3 тисячі. Але ж каучуки, ви знаєте, є різні, так мовити, еластичності. Ну, скажімо, той же поліметилсилоксан і, ну, скажімо, хлорпрен. Хлорпрен. Це і це каучук, але еластичність їх різна. І якщо у випадку натурального каучука або поліметилсилоксану це буде кілька тисяч сегмент, і бажано, щоб була не густіша шивка, то в випадку поліхлорпрена можна собі дозволити і густіше шити, оскільки там кінетичний сегмент, хоча це є не стала величина, але він, зрозуміло, є менше. Ще на чому я хочу зараз наголосити, це на тому, що високоеластична деформація має релаксаційний характер. Тобто існує час релаксації, тобто час повернення макромолекули і зразка в цілому до рівноважного стану, який був до часу до деформації. Якщо при дії зовнішньої сили величина деформації встановлюється не миттєво після прикладання навантаження, то така деформація має релаксаційний характер. Я в даному випадку говорю про те, коли ви прикладаєте напруження, бо часто релаксацію зв'язують з тим, що коли знімають напруження, релакс наступає, як кажуть, ваше покоління. Так от, релакс і буває тоді, коли напруження є. Чого наші молоді люди іноді не хочуть розуміти. Тобто ви розтягуєте зразок, і за прикладеними деформаціями макромолекула просто не встигає. Вона в цілому зразок повинен, ну, скажімо так, пристосуватись до зовнішніх умов, які надані. Це ми говоримо зараз фактично про зростаюче динамічне навантаження, коли ми розтягуємо. А можна піти іншим шляхом. Можна зробити стале деформаційне навантаження. Умовно кажучи, ви маєте знову ж полімерний зразок. Один кінець його закріплюєте жорстко, а до другого підвішуєте, скажімо, гір. Це є стале деформаційне навантаження. І в такому випадку, випадку сталого деформаційного навантаження,
може змінюватись інший параметр, а саме час напруження зразку. Тобто воно поступово, це напруження зразку при сталої деформації спадає. Спадає. Тому вирізняють деформацію, вибачте, релаксацію деформації і релаксацію навантаження або релаксацію напруження. От у другому випадку полімер поводить себе так, що от ви причепили цю гірку, там, скажімо, 20 грамів чи 100 грамів, виникла певна, так мовити, деформація, але полімер старається зняти це напруження, він поступово, так мовити, релаксує, підлаштовується під існуюче напруження і переходить в рівноважний стан. Оця ситуація відповідає релаксації напруження або релаксації навантаження. Тобто внутрішній полімер, як ніби з себе, старається зняти частково прикладене навантаження. Отже, відносна деформація, величина якої не змінюється в часі, називається рівноважною високоеластичною деформацією. І вона завжди буде більше від будь-якої іншої величини деформації, яка розвинулась протягом певного відрізку часу. Кожному навантаженню відповідає певна величина рівноважної високоеластичної деформації. Поки ця величина, себто я маю на увазі рівноважну високоеластичну деформацію, не досягнута, треба знати і пам'ятати, що зразок полімера знаходиться в нерівноважному стані і релаксує або по навантаженню, або по деформації. Тобто, тепер ще раз повернемося до співставлення течії і високоеластичної деформації. Якщо течія відсутня, умови ми вже з вами обговорили, тобто, коли відбувається чисто високоеластична деформація, то розміри зразка при знятті навантаження повинні повністю відновитися, як в випадку ідеального каучука або ідеального стану. Але для цього в реальних системах потрібен дуже тривалий час. Таким чином, величина високоеластичної деформації залежить не тільки від того, яке ви навантаження приклали, від величини цього навантаження, а від часу дії цієї сили. Від часу дії цієї сили. Що це значить? Якщо ви приклали певне навантаження, відбувається зняття цього навантаження, тобто зразок йде, так мовити, прямує до рівноважної високоеластичної деформації, якщо він витягнувся максимально, а ми ж говорили, що рівноважна високоеластична деформація завжди більше від будь-якої іншої деформації, то відповідно, коли ви знімете навантаження, то час повернення в рівноважний стан буде набагато більше. Якщо до зразка каучука прикласти якесь навантаження, скажімо, сігма величину, з метою досягнення швидкої деформації розтягнення, ну так ми взяли і смикнули, то через певний час талу розвинеться величина деформації, яка, звичайно, буде меншою за величину рівноважної деформації. І їй буде відповідати менше значення навантаження. Тому в зафіксованому деформованому зразку напруження, ми говоримо зараз не про деформацію, про напруження, зменшується при досягненні рівноваги від сигма до сигма 1. Це треба вам так розмислити. Тобто, що мова йде не тільки про деформацію, а про навантаження. От ви різко навантажили зразок і залишили його в спокої. Він старається перейти в рівноважний стан. Його деформація менша, ніж рівноважена. Але він досягає також і шляхом зменшення оцього навантаження, яке ми приклали. Оцей процес зменшення напруження або навантаження до рівноважного значення і називається релаксацією напруження. То ми говорили про час релаксації, про релаксацію деформації, а зараз ми говоримо про релаксацію напруження, тобто своєрідне зняття напруження цим матеріалом.
Ці два параметри – високоеластична деформація і навантаження або напруження – пов'язані між собою рівнянням, яке є аналогічно рівнянню Гука, де R з індексом безкінечний і рівноважний модуль еластичності, S з індексом T – це модуль, який характеризує деформацію в даний проміжок часу, за даний проміжок часу T, тобто це є нерівноважна величина. Епсилон – величина деформації, яка розвинула за певний час. А рівноважна буде, звичайно, з позначкою безконечності, еластичністю, рівноважна величина еластичної деформації. Я ще раз повторюю, що величина деформації із цих рівнянців випливає, яка розвинула за певний час, завжди буде меншою від рівноважної еластичної деформації, тобто епсилон – те менше рівноважного з значком безкінечності, ну і відповідно її менше значення напруження, тобто сігма, а перше завжди менше за сігму, рівноважно. А от від яких факторів залежить, ми так трішки зачепили це питання, від яких факторів залежить досягнення високоеластичної деформації? Воно залежить перш за все від температури, і, по-друге, залежить від часу деформації. Тобто, як швидко ми прикладаємо деформацію. Залежність деформації від навантаження при різних температурах. Найвища температура – це Т1. І найнижча температура – Т5. Тобто, йде поступове зменшення температури. Ви бачите, якщо у випадку Т1 високоеластична деформація практично досягається миттєво, крива виходить на поличку, асимптотично до осі абсцис, то в випадку п'ятої це дуже далеко до досягнення величини рівноважної. А от ще нижче ми температуру опускаємо, тут вже взагалі немає класичної деформації, тільки є пружна деформація. Це, що стосується температури. А тепер, що стосується часу деформації. Зростанням часу деформації, тобто збільшення часу деформації, швидше досягається величина рівноважної еластичної деформації. Тобто, чим менша частота прикладеного навантаження, то спокійніше досягається і швидше це. Якщо ми прикладаємо ці деформації часто, короткочасно, то досягти високоеластичної деформації, рівноважної високоеластичної деформації практично є неможливо. Оце от нижня крива, тоді каучук перетвориться, ми вже про це з вами говорили, фактично в пружне тіло, яке не має високоеластичної деформації, оскільки сегменти макромолекул, вже не кажучи про цю макромолекулу, просто не встигають за часом деформації. З цих рисунків вони, власне, є експериментальними, теоретичними, добре співпадають. Показана от залежність від температури і від деформації, величини, частоти деформації, досягнення високоеластичної рівноважної деформації. Вся справа в тому, що рано чи пізно високоеластично буде деформація досягнута, але все залежить від швидкості встановлення рівноваги. А швидкість залежить від температури або від частоти навантаження. Це ми зараз говорили про, так мовити, експериментальні, научні приклади. А ця ситуація, про яку ми зараз говоримо, досліджена і теоретично. І виведено так зване двома відомими московськими вченими, Олександровим і Журковим, виведено так зване рівняння Журкова-Олександрова, які зв'язує оці параметри. Епсилон загальна, тобто загальна деформація складається з пружної деформації плюс еластичної деформації і плюс деформації течії. При досить низьких температурах, коли час релаксації ланцюгів дуже значним, деформацію течії третім членом можна знехтувати. Отже, якщо прийняти цю умову, то стає, так мовити, зрозуміло, який є вклад у загальну рівноважну деформацію інших складових.
оці експериментальні криві, це залежність деформації при різних температурах. Власне, зовнішньо вони, скажімо, не дуже подібні на оці попередній рисунок, де була залежність від температури, це чисто теоретично. Але загальний хід кривих той же самий. Зверніть увагу, легку температури, це для високоеластичного карочка, від мінус, там, я бачу, 21-23 до мінус 80. А от верхня лінія, це є лінія рівноважної високоеластичної деформації. Це от експериментальні дані показано, те, про що ми говорили перед цим чисто теоретичному плані, що дійсно це так, що досягнення рівноважної величини високоеластичної деформації пов'язано з температурою і, власне, із швидкістю релаксації. Що буде, якщо ми прикладаємо певне навантаження і після цього його знімаємо? Тобто, коли ми користуємося так званими періодичними навантаженнями. На практиці для всіх реальних матеріалів спостерігається так зване явище гістерезису або гістерезисне явище. Суть цього явища пов'язана, власне, із релаксацією або з релаксаційним характером високої еластичності. Значить, якщо прикласти до зразка відповідне навантаження або напруження, стале напруження, то залежність деформації від прикладеного навантаження буде відображатися от верхньою кривою, один. Ми довели до крайньої точки, далі може бути катастрофа, тобто розрив зразка, і зняли навантаження. Якби не було явища релаксації, то по мірі зменшення навантаження зворотня крива повинна би лягти поперше. Насправді цього не буває. А спостерігається так звана гістерезисна петля. От друга крива, це зменшення навантаження, неспівпадіння цих кривих навантаження і розвантаження на кривих залежності деформація навантаження з утворенням цієї петлі, так і називається гістерезисною петлею. Це пов'язано з затримкою, тобто з релаксаційними процесами. Але я хочу звернути вашу увагу на кінцевий результат. Дивіться, от на вісь абсцис, а друга крива виходить. Далі вона не співпадає, то це є незамкнута петля. Оцей відрізок між кривою першою і другою на осі абсцис, це є так звана залишкова деформація. Причиною цієї залишкової або остаточної деформації є, як ви, напевне, вже догадались, течія з одного боку і, як мовити, довготривалість або тривалий час релаксації. Тобто, зразок в тому випадку знаходиться не в рівноважному стані. Оці гістерезисні явища тим чіткіше проявляються, тобто ця петля або площа петлі, буде тим більше, чим більший час релаксації, а в практичному плані, чим більш низька температура, при якій прикладаються ці навантаження. Оскільки релаксація при низьких температурах відбувається дуже і дуже повільно. Що потрібно для проявлення високоеластичної деформації будь-якого полімеру? Дві умови. Це наявність ланцюгових молекул досить великої гнучкості. І по-друге, висока швидкість зміни її форми в залежності від зовнішніх умов. Тобто малий час релаксації. Тому для характеристики еластичності або високоеластичності полімерних матеріалів дуже важливо знати термодинамічну гнучкість макромолекул. Поверніться подумки до першої лекції, що таке термодинамічна гнучкість, яка фактично визначає крайні або теоретично можливу найвищу деформацію і швидкість деформації. Тобто термодинамічна гнучкість, не кінетична, не механічна. Термодинамічна гнучкість є кількісним, якісним, звичайно, виразом найвищої деформації макромолекул і швидкості деформації. А для, так мовити, закріплення в пам'яті, так мовити, хоча б на якісному рівні,
Ще раз говорю, що найвищою термодинамічною гнучкістю, найвищу термодинамічну гнучкість мають такі еластомери, як натуральний каучук, поліметилсилоксан, ну, тобто силіконовий каучук, поліізобутилен, полібутадієн, полібутадієн нітрильні каучуки. Вони мають високу термодинамічну гнучкість, і швидкість розвитку деформації у них також досить велика. І тому навіть за звичайних умов, звичайні умови – це нормальна кімнатна температура, 20-25 градусів, цих каучуків дуже чітко і яскраво виражені високоеластичні властивості, характеристики. У випадку полярних полімерів, деформація, ну, скажімо, таких полімерів, як полівінілхлорид, полівінілацетат, полівінілідинхлорид і тому подібне. Це досить жорсткі полімери. За звичайних умов високоеластична деформація у них практично не проявляється, бо вони знаходяться при температурах нижчі температури склування. А високоеластична деформація проявляється тільки при температурах в зоні, бажано на декілька градусів вище температури склування, про яку ми так багато з вами говорили. А при підвищенні температури до температури склування, перш за все, різко зменшуються міжмолекулярні взаємодії. В реальних полімерах, а якраз міжмолекулярні взаємодії різко уповільнюють релаксаційні процеси. Усі, так мовити, колективні взаємодії між макромолекулами є фактично противагою релаксаційних процесів. Чим сильніші міжмолекулярні взаємодії, тим більш полярний полімер, тим час необхідний для релаксації є більшим. Ну і відповідно час для відновлення зразка. Переходимо до в'язкоплинного стану полімерів. Плинність або течія полімерів – це незворотне переміщення макромолекул відносно одна однієї під дією прикладених зовні зусиль. Як це ж філософське питання, разом з тим фізичне. На всяку дію є протидія. І протидією плинності течії є внутрішнє тертя, яке протидіє пересуванню макромолекул. Просто кажучи, пересуваючись макромолекули, труться одна об одну. Це приводить до поглинання прикладеної зовні енергії, сили. Це внутрішнє тертя є протидією плинності будь-якого тіла. Плинність характерна абсолютно для всіх тіл, для газів, рідин, твердих тіл. Справа тільки в величинах цієї плинності і, звичайно, природі сил внутрішнього тертя. Природа цих сил в різних цих групах, станах речовин різна. Ну, звичайно, нас перш за все буде цікавити особливості в'язкоплинного стану полімерів. Це наша, так мовити, тема. А ми вже говорили про те, що при прикладанні певного зовнішнього навантаження, згідно з рівнянням Олександрова Лазуркіна, ми маємо, розвиваються як пружні, так і еластичні деформації, так і незворотна деформація, септотечія. Так? При поміркованих температурах і при дотриманні певних умов деформації, навіть при дотриманні в реальних полімерних тілах, про це вже говорилось неодноразово, високоеластичну деформацію обов'язково супроводжує незворотна деформація, течія. З підвищенням температури вклад внесок цієї незворотної деформації при
прикладенні одного із того зовнішнього навантаження зростає. Таким чином, з підвищенням температури плинність або течія полімеру стає основним видом деформації. Але це не значить, що високоеластична деформація зовсім відпадає. Це гра двох станів. Все залежить від температури прикладеного зовнішнього навантаження. Тобто поступовий перехід до плинності чиї, це ще не значить, що немає високоеластичної деформації. Просто її вклад в загальну деформацію внесок буде менше. При підвищених температурах і при малих навантаженнях суму течія багатьох полімерів підлягає закону Ньютона, який може бути записаний у такій модифікованій формі. Сигма тау – це ду по дз. Там даємо пояснення. Це відношення ду по дз, це є градієнт швидкості. А градієнт швидкості, згадайте лекцію з колоїдної хімії, це градієнт швидкості від стінки до центру, до ядра потоку. У – це швидкість течії, а Z – це товщина шару рідини, який тече. Вам зрозуміло, легко згадаєте з колоїдної хімії, що швидкість течії зростає від стінки до центру, а Z – це є товщина цього шару. Ета в цьому рівнянні – це коефіцієнт пропорційності, або просто його називають коефіцієнтом в'язкості. Він дорівнює навантаженню суву сігма, якщо це відношення ДУ по ДЗ дорівнює одиниці. Це зрозуміло. Тобто, якщо на відстані 1 см швидкість течії змінюється на 1 см в секунду, це і буде чисельно означати коефіцієнт в'язкості або просто в'язкість. При цьому і він чисельний дорівнює внутрішньому терпю. Ета і F маленьке, або F велике – це загальна сила тертя. Ми про це ще зараз будемо говорити. Інакше, порівняйте рівняння 12, і там воно у вас без позначки написано сигма тау, відношення F до S. Це якраз тангенціальне напруження або напруження СУ, тобто фактично напруження течії, а S – це поверхня дотику шарів рідини між собою, від стільки до центру потоку. Можна записати це рівняння у такому модифікованому вже вигляді, де F дорівнює ета на S і відношення ду по дз. Я хочу ще раз наголосити на цьому, що рівняння, модифіковане рівняння Ньютона і його, так мовити, варіант, який записаний в 13-му рівнянні, діють при прикладені відносно невеликих напружень або навантажень. Зі збільшенням навантаження чи напруження деформації процес течії полімеру відхиляється від закону Ньютона. Тобто, знову ж бачите, згадуємо питання, які ми розглядали з вами колоїдні хімії, ньютонівські рідини, або ньютонівська, або не ньютонівська течія. Тому на практиці для визначення в'язкості або коефіцієнта в'язкості будь-якого полімеру за законом Ньютона, тобто щоб користуватися цим рівнянням, необхідно встановити інтервал, по-перше, навантажень, яких процес підпорядкований закону Ньютона. І цей, хочу зразу сказати, ця залежність ніколи не є лінійною. Вона є досить складною. Тому треба вибирати певний інтервал навантажень. Так. Як це робиться? Значить, для визначення коефіцієнта в'язкості або просто в'язкості необхідно загальну деформацію, не розбираючись, так мовити, спочатку, з чим вона пов'язана, з високоеластичністю, з пружністю чи з течією, постаратись розділити, перш за все, високоеластичну деформацію і деформацію течії.
Це можна зробити двома шляхами. Перший шлях – це релаксація зразка при підвищених температурах, ніж проводився дослід. І при цьому ми дуже швидко визначимо при температурах вищих, щоб швидше зразок релаксував. І при цьому ми зіткнемось з фактом, що є остаточна або залишкова деформація, тобто є деформація течії. Таким чином ми можемо її вичленити, виділити з загальної деформації. А другий шлях, більш тривалий, це вимірювання деформації полімеру в часі до встановлення високоеластичної рівноважної деформації. Менш практичний шлях. Перший і більш практичний. Ви деформували. Хочете знати, наскільки ваш полімер потік при даних умовах? Ви його швидко релаксуєте, визначаєте остаточну, або залишкову деформацію. Це якраз і деформація течії, а ви маєте загальну. Ви її розділяєте на дві складові. Про пружну тут можна не говорити, оскільки її вклад при таких ситуаціях є практично близький до нуля. Для визначення в'язкості полімерів при деформації СУ найкраще експериментально використовувати методи капілярної віскозіметрії, які вам відомі, яким використовувалися вже. Метод падаючої кульки, про що ми говорили на лекції з колоїдної хімії, і ротаційна віскозіметрія, і різні пластометри. Про це ми, правда, коротко, але говорили також на лекції з колоїдної хімії. А можна ще іншим методом користуватись для визначення течії полімерів, саме механічним розтягуванням зразків полімерів, які висікають в вигляді лопаток. Його затискують двома затискувачами. Один, так мовити, незмінний, а другий до нижнього затискувача прикладає якесь навантаження і повільно розтягують зразок. При цьому полімер повинен знаходитись обов'язково при заданій сталій температурі. Бо плинність, течія, деформація, як ви знаєте, дуже залежить від температури. Зразок у вигляді лопатки розтягується, так? А потім проводять, щоб розділити високоеластичну деформацію і деформацію течії, повертається до того, про що ми говорили з самого початку, перший шлях. Тобто відносно швидка релаксація розтягнутої лопатки полімерної. Чим вища температура, тим швидше лопатка ця полімерна. Це мова йде про тверді полімери, тобто досить жорсткі. Релаксує і залишкова, бо остаточна деформація може бути таким чином визначена. І остаточна деформація, тобто деформація течії, характеризується тоді довжиною повністю відрелаксованого зразка. Течії визначається як L з таким знаком апострофом одним, бачите, мінус L маленький і поділено на L. L от з цим знаком апострофа – це довжина зразку після деформації, тобто витягнутого зразку, і L без всяких позначок, без всяких індексів – це довжина повністю відрелаксованого зразка полімеру. І стала величина, яка не залежить від прикладеного навантаження, є добутком коефіцієнта в'язкості на відношенні L0 до L. Називається початковою в'язкістю, її позначають через ета початкова. Там написано послід. Стала величина, яка не залежить від прикладеного навантаження, є добутком коефіцієнта в'язкості на відношення цих довжин зразка і називається початковою в'язкістю полімера. Ця мова йшла про відносно жорстку ланцюгові полімери. А для течії високоеластичних полімерів більш справедливе рівняння від сігма дорівнює от ета початкове, де епсилон поде т. Це відношення, це є зміна відносної деформації в часі. В'язкість полімерів завжди знижується з підвищенням температури.
знижується з підвищенням температури. Це ви знаєте з власної, так мовити, практики експериментальної. Але хочу зразу застерегти, що залежність між в'язкістю і температурою практично є нелінійною в цьому діапазоні температур. У вузьких областях ця залежність лінійна, а загалом вона не буває лінійною. І в таких випадках, коли нехтують нелінійністю, говорять про ефективну або уявну в'язкість, чи уявну теплоту активації течії. Взагалі теплота активації в'язкого течіння, тобто течії, тобто це енергія активації в'язкої течії, є дуже невеликою. Вона знаходиться для еластомерів в межах від 7 до 20 кілокалорій на моль. Дуже невелика величина. Ну, відповідно, можна перевести в джоулі, помноживши на 8,9. Так? А для склоподібних вона приблизно 60 кілокалорій. Отже, від чого ще залежить в'язкість? Ми говорили про вплив на в'язкість полярності. Вона залежить і від молекулярної маси. І вона, звичайно, підвищується згідно в'язкість, зростання молекулярної маси, згідно з емпіричним рівнянням, де M з індексом W – середня маса, молекулярна маса полімеру, а і це емпіричні константи. Як і в випадку температурної залежності в'язкості, це рівняння, фактично лінійне, також порушується при зміні, при широкій зміні або широкому діапазоні вимірювань, широкому діапазоні молекулярних мас. Для цього існує ще одне емпіричне рівняння, яке дає змогу широкому діапазоні молекулярних мас співвідносити з в'язкістю 3,4 логарифму М плюс А – це стала величина, яка є функцією температури. Тобто, користуючись 16-м, 17-м рівнянням, правда, досить приблизно, але можна визначити молекулярну масу полімерів за коефіцієнтом в'язкості або за їх течією. На в'язкість і на величину деформації, перш за все, ну і відповідно коефіцієнт в'язкості, впливає також і прикладене напруження. І ця залежність описується рівнянням Ейрінга, де це, звичайно, в'язкість, а все інше, А, альфа, Б маленьке, це сталі величини, це коефіцієнти, і те абсолютна температура. Сігма, звичайно, це напруження, воно якраз знаходиться в верхньому індексі. Вона показує залежність в'язкості від прикладеного напруження. Сігма, бачите, в степені знаходиться. А якщо у вас навантаження стале, то відносно деформації течії полімера може бути виражене рівнянням 19-тим, і воно дуже легко співвідноситься з рівнянням 15-тим. Сігма – це початкове, де епсилон по ДТ. З цього рівняння 19-го, яке ви записали, випливає, що величина деформації течії залежить від прикладеного навантаження, залежить від часу дії і від початкової в'язкості полімеру. Тобто три параметри, від яких залежить величина деформації течії. Тобто як сильно тече полімер. Воно буде залежати від прикладеного навантаження, від часу його дії і від початкової в'язкості полімеру. Чим більша початкова в'язкість, тобто чим більша молекулярна маса полімеру, відповідно, тим менше буде деформація течії фактор. Для хіміків очевидний. Отже, для високомолекулярних полімерів, тобто полімерів з високою молекулярною масою, збільшення величини деформації, це дуже є важливо з практичної точки зору, тому що переробка полімерів здійснюється якраз за рахунок деформації і розплавів, потрібна підвищена температура. Іншими словами, що температура плинності або переходу полімера в стан текучості, коли відбуваються незворотні його деформації, зростають збільшенням температури, а ця температура повинна збільшуватись, чим більше молекулярна маса полімеру. Отже, з енергетичної точки зору переробка високомолекулярних полімерів є дуже дорого задоволення. Бо полімер починає текти при підвищенні температур, та при цьому ще його остаточна деформація, тобто плинність не така вже й велика.
як і в випадку склування полімерів, плинність, температура, зокрема, плинності, тобто температура, при якій полімер починає текти, буде залежати від режиму деформації і від методу вимірювання. Цим я хочу сказати, що як і температура склування, так і температура текучості, це не є сталі величини, вони залежать від зовнішніх параметрів. Залежить як від режиму деформації, тобто від температури, від прикладеного навантаження, так і від методу вимірювання, на чому ще ви вимірювали це, на пластометрі, на ротаційному іскозиметрі чи на якомусь іншому ще приладі. Можна порівнювати тільки зміну режимів деформації тільки з використанням одного і того ж приладу, типу приладу, і в одних і тих же умовах. Інакше ці дані будуть суттєво відрізнятися. І ще на закінчення хотів би сказати, що ті величини, про які ми говорили, про ті залежності, які ми говорили, мають мале відношення до практики. Бо в реальності при переробці полімерів температури, прикладені навантаження, є набагато більші, і, ніж в випадку експериментальних вимірювань. Тобто екстраполяція пряма між одержаними експериментальними даними при низьких навантаженнях, при відносно низьких температурах, є ускладнено порівняно, скажімо, з промисловими. Вихід тут один – максимально наближати експериментальні методи дослідження до промислових режимів переробки полімерів. А вони завжди набагато жорсткіші, ніж це робиться в лабораторії. І ні в якому разі не варто і не слід переносити експериментальні дані зразу, скажімо, на промислові. Потрібна дуже обережна екстраполяція, враховуючи ті фактори, про які ми з вами говорили. Що немає лінійної залежності між в'язкістю і температурою, в цьому діапазоні температури. Немає лінійної залежності між молекулярною масою і плинністю, і в'язкістю звідси. А якщо ще до цього врахувати, що в умовах промислової переробки полімерів відбувається механодеструкція полімера, тобто напруження перевищують величину енергії, яка хімічно зв'язує ланки, тобто відбувається механічна деструкція, так звана механохімічна деструкція, що приводить до зниження молекулярної маси, а відповідно і до зміни фізико-хімічних і механічних характеристик. Тобто полімер стає більш полідисперсним. Переробка покращується, але властивості полімера погіршуються. Треба вибирати оптимум. На цьому сьогодні наша лекція завершена. Дякую за увагу.